техніка, швидкий лиманський напрям, суцільний рух. Вже більше місяця росіяни намагаються тут прорвати нашу оборону. Основні бої досі точаться у Серебрянському лісі поблизу Кремінної. Та суттєвих успіхів ворог там немає. Це бійці 67-ї бригади, яка тримає більшу частину оборони у Серебрянському лісі. Спільно з іншими підрозділами хлопцям неймовірними зусиллями вдалося стабілізувати лінію фронту. Бої тепер тут лише позиційні. Тяжка досить. Типу. Цілий час штурмують. Цілий час мусимо тримати оборону. Ситуація критична, але контрольована. Контрольована, так. Так, більше важливо, що контрольована. Критична – це коли вибуває багато людей поранених і немає змін. І тоді вже ситуація критична. Зараз трохи людей нам підкинули, то нормально. Артилерія на цій ділянці фронту майже не змовкає. Час від часу ліс спалахує від обстрілів. Війна дронів та снарядів активна тут, як ніколи. Ось все, все попало в танк. Горить, сука. Горить, блядь, тварь. Два відступають, два уходять. Да, уходить, но горить. Так ювелірну артилерію свого другого механізованого батальйону по ворожих танках наводить колишній диспетчер аеропорту Бориспіль. Олександр в підрозділ прийшов добровольцем ще на початку вторгнення і дуже швидко освоїв нову професію. В аеропорту він коригував посадку і маршрути літаків. Тепер за допомогою безпілотників скеровує 105-мм гармати. Ментальний розум дуже важливий, тобто швидко реагувати, рахувати швидко. Тобто в різних ситуаціях теж треба приспособлюватися, тобто відповідати на ті чи інші якісь ознаки. Тобто є щось схоже, але взагалі інше зовсім. Роботи зараз в артилерії другого батальйону вистачає. Основна ціль гармашів – танки, бліндажі та штурмуюча піхота. Вони пробують, там, питаються трошки вперед, особливо це там вечірній час, там ранковий час, вони маленькими групами. Якщо БПЛА вчасно виявляє, що нові групи, ми тут же наводимося і відбуваємо їх охоту. Постріл! Так, легендарна американська гармата М119 працює освітлювальними снарядами по бліндажах росіян. Відпрацювавши, розрахунок миттєво ховається. В небі поблизу Кремінної зараз, на жаль, панують безпілотники ворога. Іде розвідка, дорозвідка, їхня. Наші теж працюють, але що воно буде, поки не розумію. Збільшилась кількість безпілотників у небі. Скільки нам дають? Десь раз 15 хвилин, там 20 хвилин. Зали, Орлан, там ще якась розвідка йде постійно так. Нові цілі отримані, і Павло знову готує запали для освітлювальних снарядів. На цей раз хлопці відпрацьовуватимуть позицію ворожого міномету. Будете зараз москалям шашлик готувати? Так. Напевно так, будемо дивитися. Якось так. Для ворога снарядів гармаші не шкодують. Постріл! Так, вогонь по готовності. Так. Да. Давай. Постріл! Подарочок від нас. Постріл! Військові впевнені, своєї цілі взяти лиман росіяни не полишать. Місто має стратегічне значення, тож бої на цьому напрямку можуть стати ще активнішими. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Халуїмов. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.